Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоритимемо про те, кому охота літати і чи є можливість, аби Хмельницький аеропорт відновив свою роботу, приймав літаки, щоб цей об'єкт комунальної власності, обласної комунальної власності, приносив доходи в обласну казну. Люди не шукали, звідки їм полетіти чи то в теплі краї, чи то в бізнес-поїздку, або ж навіть мандрувати Україною, а це все можна було зробити із Хмельницького аеропорту. Історія вже досить давня, задавнена, можливо, можна сказати, стара як світ, але впродовж багатьох років, починаючи з початку 2000-х, ситуація із аеропортом практично не змінювалася. Як це було у 2012 році, згадаємо в першому архівному сюжеті, а далі продовжимо розмову у студії. Авіаційна історія на Хмельниччині розпочалася 60 років тому. Тоді в краї була утворена окрема ескадрилія Чернівецького авіапідприємства. Наприкінці 1971-го стартувало будівництво Хмельницького аеропорту. Через 13 років з нього був виконаний перший авіарейс. Нині Хмельницький має 2 цивільних авіаційних підприємства і обидва в переліку боржників з виплати зарплати та внесків до Пенсійного фонду України. До речі, серед приватних підприємств обласного центру саме на ПАТ Хмельницьке авіапідприємство «Поділля Авіа» найбільше зарплатна заборгованість. Ще одне підприємство – аеропорт Хмельницький, що є повністю обласною комунальною власністю, також загруз у боргах. В процесі здійснення виконавчого провадження накладені арешти на рахунки, накладені арешти на рухоме, нерухоме майно. Всі кошти, які поступають на рахунок підприємства, вони знімаються органами виконавчої служби і погашається заборгованість по заробітній платі. Аеродром, що знаходиться в центрі України, має зручне розташування для перевезення пасажирів та вантажів і Україною, і за її межі. Обласна рада сподівається, що цей факт спільно із кроками влади на зустріч інвесторам сприятимуть відродженню авіаційної слави Хмельниччини. Ми повинні всі зусилля сьогодні приложити, незалежно звідки той інвестор, чи це український, чи це польський, чи це російський, нас це не повинно цікавити. Нас повинно цікавити, що аеропорт повинен працювати, збережені робочі місця. Ми готові на таку співпрацю йти, якщо прийде інвестор. Хмельницька обласна рада міркує, чим зацікавити потенційних інвесторів та де взяти гроші на ліцензію для відновлення польотів. А унікальні фахівці аеропорту Хмельницький терпляче чекають, коли їм таки виплатять зарплатню та доки їхні знання стануть потрібні. Власне, так було у 2012 році, у 2017 році ситуація практично не змінюється. А що хочуть зробити депутати нового скликання, яка ситуація наразі з комунальним підприємством, про це все сьогодні говоримо з депутатом Хмельницької обласної ради, головою робочої групи, яка саме опікується питаннями, що ж можна зробити з нашим аеропортом, Миколою Олександровичем Харкавим. Доброго здоров'я, шановний Микола. Олександровичу, скажіть, будь ласка, з 2012 рік вже пройшло добрих 5 років. Ситуація змінилася на краще? Чи не то, що візі нині там, а він скотився ще нижче? Дякую за запитання. Ви знаєте, дійсно, і те, що ви тільки що говорили, те, що ми почули в коментарях, говорить про те, що влада і в 2012 році, і, відповідно, до 2017 року намагалася зробити якісь певні кроки. Але, на жаль, ці кроки залишалися тільки на папері і тільки на словах. Депутати всіх каденцій до цього часу десь говорили про те, що нам потрібен аеропорт, писали відповідні програми, виділяли відповідні кошти, але, знову ж таки, крім фінансової підтримки аеропорту Хмельницький по виплаті заборгованості по заробітній платі, а також по сплаті комунальних платежів, далі справа не йшла. Тому вже депутати цієї каденції, безпосередньо я, як уповноважений представник депутатської групи «Депутатський контроль», 27 січня 2017 року перший раз зібрав нашу групу, виїхали на аеропорт Хмельницький для того, щоб подивитися, в якому стані знаходиться цей аеропорт. І зрозуміло, що коли ми побачили той стан, який був на 27 січня 2016 року, фактично з того часу абсолютно нічого не помінялося. Аеропорт знаходиться в жахливому стані.
Саме, знаєте, неприємно те, що оті кроки, які робилися, наприклад, для відновлення злітно-посадкової смуги. Я до цього часу дуже багато задавав питань саме в тому, для чого було б так поплюжити злітно-посадкову смугу. Я розумію, що потрібно було, наприклад, зробити якісь кроки для відновлення, для ремонту злітно-посадкової смуги. Але для чого було її повністю перерізати? Майже на 2,5 кілометра злітно-посадкової смуги її фактично привели в негодність. І тому я декілька разів задавав питання, хто ж це зробив, чому не були виділені відповідні кошти на те, щоб її відремонтувати. Тому що аеропорт без злітно-посадкової смуги він не може існувати. Є злітно-посадкова смуга, тоді можна говорити про існування аеропорту. Микола Олександрович, у нас є ще одне архівне відео 2014 року. Ось, власне, про ремонт смуги, що говорили тоді посадовці. Потрібно було виконати роботи лише в трьох місцях злітно-посадкової смуги, але підрядник зруйнував 50% об'єкту. Силаючись на те, що значить, проєктант зробив так проєкт, і відповідно до проєкту, значить, так роботи виконуються. Роботи виконувались непрофесійно та взагалі без дотримання технічних умов. Про це свідчить те, що на сьогодні вже пройшла серйозна руйнація тих місць, де проходила заливка бетоном злітно-посадкової полоси. Нагадую глядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Говоримо про перспективи Хмельницького аеропорту, якими вони можуть бути і за яких умов. Пане Миколо, ну от 2014 році посадовці констатують, є факт неналежного виконання. Хтось отримав тендер, хтось освоїв гроші, гроші бюджетні, з обласного бюджету, з державного бюджету. Чи є хоча б один факт покарання за неналежне виконання робіт? І, по суті, розбазарювання коштів? Пані Анна, дуже правильне, дуже слушне запитання. На жаль, за цілий рік, скажімо так, моїх намагань, скажімо так, знайти тих, хто винний в цій ситуації, враховуючи мої депутатські запити, мої депутатські звернення, на сьогоднішній день так і немає чи організації, чи підприємства, яке мало би понести відповідальність за те, що ви бачили тільки що на екрані. Але ж були результати тендерів? Були. Були результати є тендерів. Конкретні виконавці, так, хто ж мав виконувати, так. Хтось підписував акти виконаних робіт. Справно ви все говорите. Саме тому, і от я кажу, я і звертався і до правоохоронних органів, і до обласної державної адміністрації для того, щоб ми в комплексі розглянули це питання. Тобто навіть для того, щоб в майбутньому не допустити, для того, щоб ті посадовці, які брали би будь-які об'єкти, наприклад, в експлуатацію чи, наприклад, в ремонт, розуміли про те, що може наступити відповідна відповідальність. На жаль, цього на сьогоднішній день так і не зроблено. До речі, чи отримали ви відповіді від облдержадміністрації, від посадовців? Тому що, по суті, і тих людей, які ми бачимо, ну, частину з них, навіть в останньому сюжеті, ці самі фахівці працюють і нині в облдержадміністрації. Відповіді носять абсолютно інформативний характер, але не мають суті вирішення. Розумієте, те, що ви чули, якби зараз от був коментар заступника голови обласної держадміністрації. Тоді він був начальником. Є констатування того, що да, було порушення, да, 50% злітно-посадкової смуги порушено і все інше. Але на цьому більше справа і далі не вирішується. Ніхто не подавав? Ніхто абсолютно не з'ясовував, чому саме так сталася ситуація. Тобто за мовчазної згоди виходить? Практично я можу сказати, що є група депутатів, яким дійсно не байдужа доля нашого аеропорту. І я пишаюся тим, що от зараз, я пізніше про це буду говорити, але створилася відповідна робоча група, яка дійсно зацікавлена в тому, щоб аеропорт Хмельницький запрацював, щоб наші громадяни могли вільно переміщуватися не тільки по території України, а могли літати в країни Євросоюзу і спілкуватися з європейцями, встановлювати відповідні ділові стосунки і все інше. На жаль, поки що ситуація знаходиться саме в такому стані, про який я говорив. Дякую вам за відповідь. Нагадую глядачам, працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте.
Доброго здоров'я. Я в своє время, починаючи з 86-го року, і з 1986-го, і по 90-й рік, частенько мені приходилось по довгу служби літати на самолітах різних типів, хмельницький приземлявся, і маленькі самоліти, і великі, і дуже було добре. Ну, це позор просто для такого прекрасного міста, і так розворовали, розбазарили цей аеропорт. Прошу вас просто сердечно, наверное, всі люди просять, зробіть все, щоб відновити це унікальне таке літовище наше. Спасибо большое. Знаєте, просто от людина, яка звертається на наш ефір, мені настільки приємно про те, що є от дійсно небайдужі люди, які так переймаються долею аеропорту. І от знаєте, я вже майже рік своєї депутатської роботи, якраз не тільки вивчаю це питання, звертаюся в різні інстанції, звертаюся в різні структури, якимось чином хочу змінити те, щоб наш аеропорт дійсно запрацював. І це не просто слова, тому що ви знаєте, по-перше, стало насамперед в тих пропозиціях, які були озвучені мною на сесіях обласної ради, я запропонував дуже прості виходи ситуації для того, щоб аеропорт Хмельницький запрацював. Ну, по-перше, нам треба було знайти ефективного менеджера, який би керував цим аеропортом. На жаль, на сьогоднішній день людина, яка займає посаду директора аеропорту, абсолютно не є компетентною в питаннях не тільки створення аеропорту, але в питаннях менеджменту, в питаннях з'ясування тих обставин. Людина просто не хоче займатися. Тому і я запропонував на своїй комісії про те, що ми маємо і звернулися до голови обласної ради для того, щоб достроково розірвати договір. Я звертаюся до небайдужих хмельничан. Якщо в когось є сили, в когось є потенціал, в когось є бажання, наприклад, дійсно разом спільно відновити аеропорт Хмельницький, найближчий час буде оголошений конкурс на заміщення вакантної посади директора Хмельницького аеропорту, я прошу, звертайтеся. Я впевнений в тому, що ми зможемо спільними зусиллями зробити і добитися того, щоб аеропорт Хмельницький запрацював. У нас є ще один телефонний дзвінок, 61-90-60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Взагалі не зрозуміла ситуація, чому він знаходиться в занепаді, чому він в такому занедбаному стані. І коли я зайшов на звітну смугу, я був дуже здивований тим, що вона взагалі розбита, вона умисно пошкоджена, і для мене це було велике питання, оскільки я особисто бачив, як вона будується, я знаю, як вона влаштована, і для мене це дійсно було питання. Я розумію, що її можна відновити, але це не має жодного сенсу це робити. І зробити занепад аеропорту в місті, в якому є величезний ринок, який має можливість приймати велику кількість товару і велику кількість людей, які пов'язані з цим начебто дрібним бізнесом, завдяки якому і власне і живе місто, і формується бюджет його. От для мене це дійсно питання. Вихід із ситуації, я не знаю, я хочу запитати у тих людей, які зараз стоять на кермах. От я хочу в них спитати, які вони вихід і що вони взагалі будуть робити із цим аеропортом. Хотілося б, звичайно, запитати, куди ділося все те, що вкладалося в цей аеропорт, хоча б протягом останніх десятиліття, останніх 10 років. Да. Власне. Куди ділося? Хто забрав? Ви розумієте, питання дійсно відчувається, що людина теж болить серце за наш аеропорт. І я би хотів сказати про те, що, ви знаєте, депутати обласної ради цього скликання і попереднього скликання, я вже про це говорив, все, що змогли добитися і зробити, це тільки те, що виділити відповідні кошти на фінансову підтримку аеропорту. Тобто, знову ж таки, на погашення заробітної плати і, відповідно, погашення комунальних платежів. На сьогодні те, що сталося, я говорив вже про це, прикро, що дії влади на той момент і на протязі багатьох-багатьох років не контролювався аеропорт Хмельницький. Ви знаєте, я рік не можу з'ясувати питання, у нас в аеропорті Хмельницький знаходиться 8 літаків, які належать приватним компаніям, РАК «Універсал», «Авіа» і інше. Я рік не можу з'ясувати питання, на якій підставі ці літаки знаходяться в аеропорті Хмельницький. Чому немає відповідних договорів на зберігання? Тому що, по прикладу того, як працюють інші порти, за зберігання на протязі одного місяця літака сплачується порядка $600 за один літак, а в нас 8 літаків. Я не можу добитися, я не можу з'ясувати, чому на сьогоднішній день ці літаки зберігаються, за них ніхто не платить коштів.
і говорю, стукаю в кожні двері про те, що з'ясуйте, розберіться, давайте ми відповідно знайдемо тих власників тих літаків, давайте ми заключимо відповідні договори. Якщо вони не будуть сплачувати відповідні податки, то ми тоді можемо просто ті літаки конфіскувати з часом, маючи законодавче поле. Ну, поки що залишається на такому рівні. Дякую за відповідь. Власне, я хочу сказати, що в цю студію ми теж запрошували представників облдержадміністрації, аби вони озвучили своє бачення і розказали, що ж вони зробили для того, аби принаймні проконтролювати, як виконувалися і освоювалися кошти, виділені обласною радою. На жаль, в цій студії ми їх сьогодні не побачили і запрошуємо. Наступного разу все-таки, може, вони знайдуть час і можливість прийти та розказати, що ж ними зроблено для того, аби Хмельницький аеропорт таки запрацював. Слухаємо глядача, говоріть, будь ласка. Машаковський Євген Іванович, місто Хмельницький, по аеропорту. У нас цей аеропорт, що у нас є, він міжнародний, у нас вже не буде, він не подяка. А от, щоб між областями аеропорт працював, щоб можна було перелетіти з одної області в другу, самолюди, щоб можна було до центрального аеропорту долетіти. Далі він може працювати. А міжнародний він дуже важкий для нашого бюджету. А так можна і хвилі саме перевозити з одної області в другу, швидко можна доставити, щоб не трясти по машинах. Це потрібно. Нас лише на Україні треба забронювати внутрішні аеропорти. О, не дуже тяжко. Будьте здорові, дякую. Власне, чи можемо це робити? Чи є сертифікат авіабезпеки, сертифікат аеродрому? І чи може без цих документів працювати аеродром, аеропорт? Анна, ну я скажу саме насамперед те, що Хмельницька область і Хмельницький аеропорт мали ще можливість до закінчення 2016 року. У них відповідно був статус міжнародного. Це перше. І мені дуже прикро про те, що наш аеропорт не ввійшов в державну програму розвитку аеропортів, на якій виділялося 8,6 мільярда гривень. Всі аеропорти України ввійшли в державну програму. Які мали сертифікати? Які мали, і Хмельницький теж на той момент мав міжнародний сертифікат. Але чому Хмельницький аеропорт не ввійшов саме в цю державну програму, мене до цього часу я не можу зрозуміти, і до цього часу я не можу дати відповіді на ці питання. Або це не було цікавості у когось, або я не розумію, для чого. І крім того, навіть ми на сьогоднішній день, завдяки і позиції депутатів обласної ради, завдяки роботи прокуратури області, на сьогоднішній день Хмельницька районна державна адміністрація роздала землі біля аеропорта Хмельницький. На сьогоднішній день вже є судові рішення. Власності аеропорта, комунального підприємства. Майже 8 гектарів. Так, і сьогодні, на сьогодні вже, дякувати Богу, є те, що ми вже по двох чи по трьох справах виграли і повертаємо землі ті, які належать власності аеропорту і інше. Ви знаєте, і я хочу сказати, що якби було політичне бажання, якби ми всі зараз прийняли рішення щодо того, що нам аеропорт цей потрібен, от я пробую, я кажу, достукатися і сказати про те, що ми маємо можливість це зробити. Ми можемо повернути аеропорт в ту площину, яку він був колись. Для цього потрібно просто прийняти вольове рішення. І от, на жаль, десь зустрічається якісь такі незрозуміла ситуація, яка полягає в тому, що або немає бажання, або немає просто чіткого виконання тих завдань, які в тому числі доручають депутати обласної ради різним структурам, які за це мають нести відповідальність. Чи є можливість покарати? Ви знаєте, ну, можливість покарати для гривнею, адмінпорушення. Я думаю, що можна. Ви знаєте, я думаю, що можна, хоча б тому, що, наприклад, аеропорт Хмельницький вже має в липні місяці буде рік, як працює новий керівник цього підприємства. І керівник підприємства на протязі року мав зробити дуже багато різних, то, що входить в його посадові обов'язки. Якщо на протязі 2016 і 2017 років він цього не робив, то зрозуміло, що можна ці претензії, в тому числі і по заключенні договорів на відповідальне зберігання цих транспортних засобів, я маю на увазі повітряних суден, можна
І притягувати до відповідальності і керівника підприємства, і фінансова звітність, і виплата заробітної плати, і інші. І сам процес розвитку аеропорту. Але, на жаль, поки що цього немає. Ну, власне, ПАТ «Хмельницькавія», частина літаків належить якому підприємству? Є в нього конкретний власник, миколаївський бізнесмен вірменського походження Смбат Седракян. В принципі, якщо цю інформацію знаходять журналісти, так, якщо вона є в вільному доступі, невже цього зробити не можуть люди, які відповідають за ці речі? Я з вами повністю погоджую, що це можна зробити. Більше того, є юридична адреса, є власник, як ви кажете, є відповідні, можна просто позовною заявою через суд, наприклад, вимусити, примусити і все інше, щоб той власник або проплачував за зберігання таких літаків і за охорону, або якимось чином просто, коли будуть заключені або не заключені відповідні договори, через судові рішення, наприклад, конфіскувати ці літаки. Ну, але, на жаль, я ще раз кажу, на жаль, далі справа не пішла. Тобто вона залишилася на тому етапі, який є. Свого часу місто Хмельницький в особі депутатів і міського голови на той момент Сергія Мельника, зараз народного депутата України, зверталося з проханням, щоб місту віддали аеропорт, і воно ним би опікувалося. Зараз заяви нового очільника обласного центру теж стосуються аеропорту, теж декларує міський голова, що місту цікавий аеропорт. Прошу, будь ласка, коментар, і далі поговоримо. Теми, які мене сьогодні цікавлять і які я хочу почути, власне, думку від бізнесу, це тема подальшого існування, розвитку нашого аеропорту. Ми будемо презентувати один з інвестиційних проєктів, міжнародний аеропорт Хмельницький, і наше бачення. Крім того, ми хочемо почути думку бізнесу стосовно існування аеропорту, його перспектив. На міжнародному бізнес-форумі Хмельницького про аеропорт говорилося, презентувалося інвесторам. А чи було офіційне звернення міста до обласної ради з проханням передати, чи то взяти участь у відновленні аеропорту? Поки що, дякую за запитання, поки що офіційного звернення не було від міської ради міста Хмельницького і від міського голови. Але я хочу сказати про те, що враховуючи ту критичну ситуацію, яка склалася сьогодні в аеропорту Хмельницький, враховуючи те, що на попередній сесії ми розглядали питання, що стосується саме, знову ж таки, фінансової підтримки аеропорту Хмельницький, це зрозуміло, що не сподобалося депутатам, тому я маю на увазі всім депутатам, які працюють в обласній раді, тому що із року в рік ми тільки фінансуємо аеропорт, який не хоче розвиватися і який не працює. Тому саме з цією метою і була створена, за дорученням голови обласної ради Михайла Васильовича Загороднього, була створена робоча група, яку я очолив. В робочу групу були запропоновані кандидатури від всіх політичних сил, а також від громадських організацій, підприємств. І саме ця робоча група вже почала працювати. В робочу групу ми запросили також керівництво міської ради. На нашій робочій зустрічі приймав участь заступник міського голови. Ми дуже чітко окреслили ті задачі, завдання, які ми маємо зробити для того, щоб аеропорт дати чітку відповідь депутатам, яким ми будемо бачити дальніший, скажімо так, долю аеропорта. Ну, в першу чергу, якраз навіть по тих сюжетах, про які вже сьогодні показували, ми хотіли і з'ясовуємо зараз, на якій підставі були проведені оті відповіді. Відповідні роботи, якщо так їх можна назвати, на злітно-посадковій смузі. Ми вивчаємо питання світлосигнальної системи, яка є по аеропорту Хмельницький. Ми вивчаємо питання метеорологічного забезпечення, яке було. Ми вивчаємо питання сертифікації, про те, що ви говорили, сертифікати різних. Тобто є чіткі дати, до якого часу відповідні структурні підрозділи, в тому числі обласної державної адміністрації, депутати від різних політичних сил, які мають можливості допомогти, мають сказати про те, що ми будемо робити з цим аеропортом. Тому можу сказати про те, що
Поки що від Хмельницької міської ради офіційного звернення не було, але я ще раз кажу, в робочу комісію є представник міської влади, який входить, який теж ми запропонували їм, щоб вони чітко нам показали, як вони бачать розвиток аеропорту. Микола Олександровичу, з 2002 року, тільки на моїй пам'яті, робочих груп було більше десятка. Чи не спіткає доля цієї робочої, доля цю робочу групу тих, які були до 2017 року? Адже дуже часто ті висновки зводилися до того, треба шукати інвестора, грошей немає, нічого немає, є 4, 5, 8 підприємств і все. Я знаю, що ви їздили, дивилися, як вивчали досвід, так, як працюють сусідні аеропорти. Так. Чи настільки гірша ситуація в нас? І чи з тієї точки, в якій знаходиться нині комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький», можна і за якої фінансової підтримки можна почати вже рух до відновлення? Ви знаєте, ви дуже правильно сказали про те, що робочих груп створилося безліч. Навіть за період існування нашої обласної ради вже була створена така робоча група на чолі з директором департаменту економіки обласної державної адміністрації, яка провела 2 чи 3 зустрічі, поставлені якісь були завдання, і на цьому питання закінчилося. Ви знаєте, я людина така, яка звикла працювати, яка звикла йти до самого кінця. Якщо мені дадуть можливість, а така можливість в мене зараз появилася, дадуть можливість все-таки довести цю інформацію, тому що зрозуміло, що я не приймаю остаточне рішення. Остаточне рішення мають приймати депутати обласної ради і мають приймати влада на місцях щодо виділення коштів і інше. Я запропонував вихід, який ми можемо зробити на сьогоднішній день, щоб аеропорт Хмельницький запропонував. Я, знаєте, коли звертався до депутатів обласної ради, я кажу, от я пропоную один варіант. Запропонуйте хто-небудь інший варіант. Можливо, я сприйму інші варіанти. Я запропонував, що у нас є Хмельницька митниця. Є в нас митний пост Хмельницький. До речі, свого часу урочисто саме в аеропорту відкривали так, його. Так. І я запропонував, що на сьогоднішній день знаходиться митний пост, в зону діяльності митного поста, в зону митного контролю заїжджають транспортні засоби, які сплачують кошти приватним структурам, бізнесу. Я запропонував депутатам обласної ради, що ми можемо розглянути питання переведення митного поста в аеропорт Хмельницький. По середніх підрахунках, а ми зараз чітко хочемо прорахувати конкретну суму, тому що депутати хочуть знати чітко, скільки буде коштувати ремонт приміщень, скільки буде коштувати комп'ютерна техніка, яку ми повинні забезпечити митницю, скільки буде коштувати зона митного контролю, яку ми маємо облаштувати, скільки буде коштувати вага, де мають заїжджати транспортні засоби, скільки буде коштувати камери щитування номерів. Це ті моменти, які передбачені митним кодексом. Ми хочемо зараз прорахувати, ці розрахунки проводяться фактично кожного дня, над ним працюють члени нашої робочої групи, і ми маємо сказати чітко, що депутатам обласної ради, що при умові переведення митного поста ми отримуємо, наприклад, 5 мільйонів гривень. Я пробую переконати депутатів обласної ради про те, що якщо ми вкладемо зараз 5 мільйонів гривень, то за рік ми ці гроші повертаємо назад в обласний бюджет, ми створюємо комунальне підприємство «Хмельницький аеропорт», яке буде існувати. Появиться митниця в аеропорту, оживе структура, оживе інфраструктура, появляться інвестори в тому числі, відбудується злітно-посадкова смуга і інше. Тому, ви знаєте, коли ми поїхали, по прикладу того, як працюють наші сусіди, наприклад, Рівненського аеропорту, ми чому взяли саме Рівненський аеропорт? Ми хотіли зразу поїхати в Чернівці, але потім подумали, щоб це не виглядало як те, що Чернівці мають великий потенціал, тому що в Чернівцях великий ринок. І зрозуміло, якщо буде таке навантаження, говорити про те, що от ефективно працює Чернівецький аеропорт, то в нас скажуть, ну ви знаєте, це десь неправильно, що ви поїхали саме туди. Ми саме вибрали Рівненський аеропорт, тому що там немає такого ринку збуту, як є в Хмельницькому. І ви знаєте, я був настільки приємно здивований тим, як обласна рада Рівненська, як керівники, які там працюють, не тільки зуміли зберегти аеропорт, а те, в якому стані він на сьогоднішній день знаходиться. За один рік роботи Рівненського аеропорту кількість переміщених пасажирів збільшилася 18 разів.
Що ж, хочеться сподіватися, що спільними зусиллями таки знайдемо шляхи виходу. А на сам кінець я все-таки хочу нагадати, яким нині є Хмельницький аеропорт. І хочеться вірити, що він матиме все-таки майбутнє. Що ж, пане Миколо. Я дякую за можливість сьогодні побувати в вашій студії. Я дякую тим небайдужим нашим слухачам, телеглядачам, які сьогодні дзвонили в наш ефір, які піклуються, які переживають за наш аеропорт. Я прошу, в кого є бажання, в кого є можливість, в кого є відповідні пропозиції, а звертайтеся в нашу робочу групу. Я буду дуже радий тому, щоб ми разом з вами спільно відродили наш Хмельницький аеропорт і для того, щоб ми далі працювали. Дякую. Що ж, дякую всім, хто був з нами. Це була тема, вона ще не вичерпана. Будемо до неї повертатися найближчим часом. А на сьогодні все. Побачимось.